Рівне було столицею України двічі. Якщо під час Другої світової війни це була столиця окупованої німцями країни, то в 1919 році тут розташовувався уряд незалежної української держави. Як виглядало місто після появи тут директорії? Хто з відомих людей тоді ходив вулицями Рівного? На початку ХХ століття Російська імперія потерпала від внутрішніх проблем. Громадяни прагнули демократичних перетворень, а імператор Микола ІІ продовжував політику укріплення самодержавства. В Україні, більша частина якої входила до складу імперії, до загальносуспільних проблем додавалось національне питання. Під час подій 1918-1920 років українські інтелігенти спочатку прагнули самостійності, а згодом повної незалежності країни. Ситуація була дійсно надзвичайно складною. І оскільки ми, як українці, говоримо і звертаємо увагу більше на український визвольний рух, то ми говоримо, що це був час боротьби українців за власну державу. Але якщо подивитися масштабно, то Україна тоді стала територією боротьби різних сил. Більшовицької Росії, Антанти, білогвардійців, поляків, не треба виключати тут і анархічний елемент. Тобто маса сил, вона боролася якраз за контроль над територією України. Суспільство ще не готове було підтримати, 100% підтримати українську визвольну ідею. Окрім того, керівники різних українських політичних сил були неодностайні у питаннях розвитку країни. Одні підтримували модну в той час ідею соціалізму та вбачали вирішення проблем у створенні рад як нового інструменту державного управління. Вони намагались не втрачати зв'язку з російськими більшовиками, ідейними однодумцями. Інші, перш за все, прагнули добитись самостійності України, а потім змінити державний устрій. Ці суперечки між українськими керівниками часто призводили до катастрофічних наслідків. Оскільки Центральна Рада не могла встановити контроль на території України, то було приведено до влади Павла Скоропадського. От і все. Знову ж таки, непродумана до кінця політика Павла Скоропадського призвела до повстання, антигетьманського повстання. І от якраз саме діячі Української Центральної Ради, головну роль там відігравав Винниченко, ось який і очолив так звану директорію. Це був орган виконавчої влади із диктаторськими повноваженнями. Але конфлікт поглядів між соціалізмом і національним будівництвом призвів до того, що між Винниченком як лідером директорії і Симоном Петлюрою як лідером групи, котра на перший план ставила все ж таки національні інтереси, виник конфлікт. Окрім внутрішніх негараздів, Україна перебувала у трикутнику смерті, адже її територію розривали на шматки війська більшовиків, денікінців та поляків. Тоді Симон Петлюра відігравав ключову роль в організації руху опору проти більшовиків та інших завойовників. На початку 1919 року уряд директорії через постійну небезпеку час від часу змінює свою прописку. Навесні того ж року столицею Української Народної Республіки стає Рівне. З початку квітня 1919 року до початку травня у Рівному безпосередньо перебувала Рада Народних Міністрів та апарати міністерств УНР, а у Столбунові члени директорії та штаб дієвої армії Української Народної Республіки на чолі з головним атаманом Симоном Петлюрою. У квітні 1919 року Рівне перетворилось на справжній бізнес-центр. Сюди приїхало багато чиновників та службовців різного рангу. Очевидці згадують, що готелі тоді були переповнені, а вулиці заполонили люди у офіційному та військовому вбранні.
Містечко було невеличке і, ну, як говорять, була дуже велика маса людей, що практично всі місця, і готелі, і якісь такі адміністративні будинки, і різні заклади харчування були переповнені в той час різними урядовцями, військовими, тому що дійсно Рівне стало на той час такою, ну, можна скромною сказати, але столицею Української Народної Республіки. Однак до Рівного не приїхав голова Ради народних міністрів Сергій Остапенко та ще декілька керівників. На їх посади були призначені нові люди. 9 квітня 1919 року директорія, яку представляли тоді на Рівненщині три особи – голова Симон Петлюра і члени директорії Андрій Макаренко та Федір Швець, два члени директорії Остапенко і Петрушевич до Рівного так і не прибули. Так ось директорія в такому складі приймає постанову про створення нового кабінету міністрів на чолі з Борисом Мартосом, який в попередньому уряді Остапенка обіймав посаду міністра фінансів. На цій вулиці розташовувався будинок, де проходили засідання Ради міністрів Української Народної Республіки. У квітні 1919 року тут приймались важливі рішення щодо майбутнього української держави. Зі збірки документів директорії та Ради народних міністрів за 1918-20 роки відомо, що 26 засідань Ради міністрів з 4 квітня до 5 травня відбулися в нашому місті. Ну, за попередніми даними, засідання ці відбувалися в будинку колишнього громадського зібрання, російською мовою общественного собрання, і будинок цей знаходився на нинішній вулиці Симона Петлюри. Не зберігся він донині, але це, ну, приблизно навпроти Народного дому він розташовувався, ближче до Соборної вулиці. У Рівному виходили різні часописи офіційних органів та політичних партій. Зокрема, в обласному архіві збереглась робітнича газета за 25 квітня 1919 року. Тут можна знайти багато цікавої інформації про події того періоду. У приміщенні сучасного краєзнавчого музею 90 років тому перебував центр вирішення питань, пов'язаних з освітою. Тоді цією вулицею ходив відомий український діяч, міністр освіти Української Народної Республіки Іван Огієнко. Він був міністром освіти в попередньому уряді і залишився на цій же посаді в уряді Бориса Мартоса. До речі, очолюване ним міністерство розташовувалося безпосередньо в будинку нинішнього обласного краєзнавчого музею. Більша частина важливих органів влади директорії знаходилась у Рівному. А штаб командування армією перебував у Здолбунові. Там жив і головнокомандувач – отаман Симон Петлюра. Якщо говорити взагалі про перебування Петлюри в Здолбунові, то цікавили і якісь деталі. Зокрема, де жив Симон Петлюра? І за однією інформацією офіційною, він жив в вагоні, спеціально облаштованому, який же тут поруч на залізниці стояв, біля локомотивного депо. Краєзнавець Юрій Корнійчук стверджував, що Симон Петлюра жив тут поруч в одній із хат. І навіть до сих пір такий переказ, зберігається ліжко, на якому він ночував. Там воно таке, значить, таке стоїчне, дерев'яне, невибагливе. І та людина, старесенька бабуся, яка от стверджувала про це, казала навіть, що десь на якусь здолбунівчанку Симон Петлюра і заглядався там під час проживання і перебування в Здолбунові. На початку квітня 1919 року в цьому приміщенні відбулась нарада представників різних українських політичних сил під головуванням Симона Петлюри. Можливо, за інших зовнішньополітичних обставин ця подія стала б доленосною в історії української державності. Нарада, як і багато інших, що проходили тут,
не вирішила головних питань. Однак вона підштовхнула представників військового командування до організації заколоту проти Симона Петлюри. В цій нараді брали участь представники різних фракцій, різні урядовці. Радилися про те, що саме робити під загрозою нашестя більшовиків, тому що довго втримувати фронт війська УНР не могли. Як відомо, невдовзі після цієї наради відбувся бунт Оскілка, який зачепив в основному Рівне. Більшість істориків вважають, що саме призначення головою уряду соціал-демократа Бориса Мартоса призвело до організації заколоту на чолі з Володимиром Оскілком. Не тільки Оскілка, а й інші люди в його оточенні, які належали до інших партій, вони вийшли з пропозицією до Симона Петлюри, щоб він звільнив ці посади Мартоса, але простолюдно цей документ, ця заява представників різних партій була знищена, і тому і Оскілко був звільнений з своєї посади, і 29 квітня розпочався цей правий заколот. Вже десь о 6-й ранку був заарештований голова уряду Борис Мартос. О 10-й вже Рівне було в руках заколотників, практично всі установи урядові. Проте заколот був швидко придушений. Над містом піднявся літак, який скинув багато листівок. В них Симон Петлюра називав Оскілка зрадником і закликав військових не підтримувати генерала-заколотника. Невдовзі урядовців-зрадників та самого генерала заарештували. Як згадує Борис Мартос, старшина не підтримала Оскілка, а військо в цілому не зорієнтувалося в тій ситуації, адже поважали як Петлюру, так і вірогідно атамана Оскілка. Бунтівників пізніше відпустили. Володимир Оскілко переїжджає до Польщі. Через деякий час він повертається до Рівного та редагує газету «Дзвін». Хоч вони розійшлися свого часу з Симоном Петлюрою, але кінець їх життя був дуже схожий, тому що практично через 2 тижні після смерті вбивства Петлюри у Парижі був вбитий також найманцям. На той час думали, що це агент Москви, але все ж таки так склоняються до такої думки, що це були хтось з української військової організації. Відомо, що під час перебування у Рівному, це 21-й до загибелі, він очолював Українську народну партію у Рівному, ще Український еміграційний комітет. Про цей факт свідчать документи в обласному архіві. А 5 травня 1919 року уряд директорії під тиском більшовиків переїхав до Радивилова. Історія обласного центру як столиці на цьому закінчилась. 1919 року Рівне ненадовго опинилось в епіцентрі боротьби українців за становлення своєї держави. Незважаючи на сумний фінал тих подій, для рівнян той період в історії власного міста залишився яскравим спогадом про нетривалу незалежність України.